Так, що у нас далі було? По проходженню. Так, є завдання десь золотого шляху, по-моєму, да? Чи ні? Десь завдання. Ага, є тут завдання золотого шляху, але я би хотів захопити цей. Захопити оцю фортецю. Що я зроблю? У мене є другі справи, не можу я всім допомагати. Так, дам. Мені тепер сюди треба. О, здорово. Іду на ну і воно треба було вам. Їхали собі спокійно, не приїхали. Що ти там, Дімон? Хто вас вчив водити в цій грі? З вами Рабі Райрана, і я хочу обратитися... Їдемо захоплювати фортецю Юми. Ти мене слышиш? Ай, засранець недоделаний. Ну, каково знать, що ти проиграв? А? І я говорю, це не тому, що веду ефіри... На рибалку не ходив? ...которим ти не можеш мене найти. Ні, я говорю це, тому що всі це розуміють. Я сьогодні зранку така аж майже буря була, я такий спочатку думав, було б прикольно на рибу сходити, але це, з такою бурею то там страшно, бо не знаєте, що воно за пару хвилин нанесе. А чого передумав? Ну, багато хто пише в тіктоці, що пасивна дуже риба. Через ту жару дуже пасивно. Бля! Чуть не впав. Чуть не впав з того всього. Рабі Райрана на радіо «Свободники» розвіщають вам істину. Хочу поговорити з вами про Тарун Матару. Сейчас об'ясню ситуацію. Сабал поставил все на эту девочку, в хадру. Знаете, а не многовато ли ответственности для подростка? Ну, я бы это воспользовался. Да-да, жара просто пипец. Так, я в гости. Приходить к людям каждый день и не моргнув глазом заявлять. Иду, як то кажуть, на пролом. Тупо на пролом, блин. Пулик перезаряжу, блин. Иду всех там, блин, выносить. Здорово, блин. Та який міномет? Здорово мені. Піднявся вже. Давайте, хто тут? Виходьте всі. Приближаємося к вам. Диви-диви. Успокойся. Хто ще тут є? Заходимо з воздуха. Десь летить. Давайте, віддихайте, пацики. Заходимо з воздуха. Ще один летить. Давай, я... Ще дві? Два вертольота. Можна перезаряджатися швидше? Блін, не попав. Ха-ха. Все, просто на ізі захопив цю фортецю. Зараз ще піду захоплю фортецю Пейгана. Пейгана Міна, блін. Такс.
тільки скуплюся. Та що, та ти бачиш, який в мене пулемет? Ти бачиш, яка в мене машина просто. Циркулярна пила називається. Я зайшов, блін, зажав і все. Сів, зажав, скіл показав. Як колись в Counter-Strike казали. Нужна помощ! У мене отравлення. Що ти там подарував? Йопти. Остальные умерли. Дякую за морозу. Ну вибачай, подруга, я тут. Я тут, короче, закінчую вже свої справи в Кераті. Дякую за морозу. Так, куди мені тепер далі? Мені тепер далі треба сюди і на цей. На фортецю Пейганаміна. Ти знову прийшов. Здоров. Вибачай, друг, я би тобі поміг, але не зараз. Я би тобі поміг, але не зараз. Так, тут у нас ще є завдання від Рабі Райрани. Треба пропаганду знищити. Але я хочу сюди. Я хочу сюди. Це є 1500 кеме. Це є до хрена. Але є тут таке чудо пароплан. Пігнали. Шкода, що не можна поставити цей. Ага, я поняв. Та-да, бачиш, китайські ігри, китайський TikTok, вони дуже люблять узких, тому вони, що не що, щось би ти там написав, вони тебе зразу банять. Вони там прям кохають їх. Настільки вони дружелюбні. Здорово, Робірім. Здорово. Я тільки сьогодні скачав цей оновлення. А я, блін, не можу повернутися. Тільки сьогодні скачав оновлення на PUBG, навіть не запускав. Там з цього з бетки я бачив, що трохи щось подобавляли новішого. Бо в беті було одне, а там зовсім друге. Блін, 1000 метрів ще. От зараз там буде заміс на цій фортеці Пейгана, то просто жестяк. Ну, не знаю, як на мене... От трохи би попрацювати з... Блять, чуть не забився. Трохи би попрацювати з Нью-Стейтом. От. І це би була набагато крутіша гра. Бо, ну, мобайл це, ну, не знаю. Хо-хо-хо! Блін, а мені би ця машина згодилася. Ясно, вже ця машина мені не згодиться. Яку? Цю... з цього? З Нью-Стейту? DSLR, якось вона так називається. Ну вона така собі, вона в Нью-Стейті трохи слабенька є. Автоснайперка, а не знаю, в мобайлі вона, напевно, ну треба тестити, пробувати. О! Думаєш, ти бачив мене валин? Що за херня мене толкає постійно? Вовки! Що тут за треш робиться? Коротше, я свалюсь. Дайте мені звалити звідси.
Вовки жируть, мінометами стріляють, ну вас нахер. Орли літають, вообще трешать. Так, от я біля фортеці того крашеного чувака. Раджгад. Щось не дивно, що воно так називається. О, сидять там, блядь. Здорово, блін, а я до вас в гості. Ох, йошкін ти, тут розтяжка була, блін. Міна. Ох, зараз буде. Блін, снайпера треба зняти. Блять, ви як вони нашивають, просто жесть. Просто жесть, як вони нашивають. Так, тут подкрепа, по-моєму, їде, да? Да, це я. Добре, що ти побачив. Де мій лук? О, хорош. Рембо включаємо. Де він є? Рембо. Ми підходимо з юга. Ну це я трохи переоцінив свої. Свої сили. Ну нічого, зараз я, блін, розправлюся з ними всім. Ясно, на дві міни попався. Ох, як я попав чітко, просто на ходу. Будем через 30 секунд. Там ще довбані снайпера сидять. О, мінки полетіли. Ой, не попав. Попав. Так, треба того мінометчика зняти. Дуже щось ми... Диви. Бля, яка ж там мразь на снайперці. Так, одну я зламав. Виходи, Гейл, будь мужчиной! Двоє які живучі. Який живучий хер. Заходим з воздуха! Так, туди бачу...
подходим с юга. Сам сдохну. Заходим с воздуха. Так, ну все, на все, 4 стрелы идем. Да как же ж ты попадаешь так? Коригують чи диви коригують? Біжить хер десь ззаду. Так, є один. Того би мінометчика зняти. Піздец. Ну це просто... А, бля, який ж той мінометчик, тварь. Просто тварь. Ладно, будемо по-другому проходити. Я його зразу знімлю, щоб він мене не кумарив. Віддихни. І ти віддихни. Блять, промазав. Є. Хтось туди біжить до міномета, я чую. Так, одна є. А, ще три. Ще три цих сигналки є. Там ту я не побачу, як зруйнувати. І тут ще одна є, але я не побачу. Тут ніяк не можна залізти до них, да? А, тут можна, по-моєму. Давай. Вижу Гейла! А як ти мені? Он над нами! Ти хто тут так... Пішов нахер, собака. Ще хтось палить мене. Так, зміна його і підірвала. Так йому й треба. Приближаємося к вам! Блін, невже я не можу тут залізти? Ну це смішно. О, заліз! Ми підходимо з юга! Да. Так, тут ще десь є ці довбані антенни, на всякий пожежник би їх відключити. Да, я захопив міномет, а тепер сюди. Мінку вам. Як вам таке, мудачки? Пожар! Все, уходим! Так, с'є. Заходим з воздуха! Але це, по-моєму, не основа. Заходим з воздуха! Ще заходять.
яка ж тут вакханалія відбувається. Ще хтось є? Чи то все? То, по-моєму, не основна цей. Там треба ще золоту статую Пейгана завалити, да? Тепер зараз підемо. Як дела, Джей? Та от, нормально. Захопив фортецю. Отакі от діла, як кажуть, тут. Рад тебе бити. Навзаєм. Що мені треба? Мені треба піти скупитися. І рухатися на завдання. Просто десь сюди треба, да? Я дам любий день. Та на що нам твої гроші? Просто на останні гроші все скупився. Так, тепер рухаємося сюди, де там є завдання цього золотого шляху. Тут. Звідси доберемося. Шістсот метрів. Не поняв, що в мене не хватило. А, напевно, не хватило грошей на боєзапас. Ладно, нема часу на тим займатися. Вас помітили таймери? Та фіхнуті таймери. У нас тут завдання є золотого шляху. Нам сюди. Полетів. А то вражина стоїть. Ми потеряли много убить. Почти нікого. Не понявка я.
А чё то у меня задание тут? И тут стики вражины. Привет. Или лучше Тарун Матара? Бхадра подойдет. Пока что. В чем дело? Обладать храмом Джаленду значит возглавить Золотой Путь. На кону будущее Кирата. Сабал и Амита борются за меня. А ты сам видел их в бою? Да, я бачу их. Амита хочет уничтожить храм. Говорит, это освободит женщин Кирата. И избавит нас от ненужных традиций, вроде Тарун Матары. Но ведь Тарун Матара — это хорошо. Так думает Сабал. Если храм достанется ему, он завершит церемонию, и я стану Тарун Матарой. Он говорит, что только в традициях мы обретем силу. А ты чего хочешь? Освободить Кират. Но я не могу выбирать. А Амита и Сабал не договорятся. Ну ясно, выбор все нормально. За тобой. Золотой путь прислушается к твоим словам. Но ты должен понять, тот, кого ты поддержишь, станет бесспорным лидером Золотого пути. Да а после падения разумею. Пейгана, правителем всего Кирата. Ясно. Я знаю, что делать. Спасибо. Давайте послушаем, что Сабал скажет. Сабал. Амита собирается сжечь храм Джаленду. Безбожная тварь! Мало нам Пейгана, еще и Амита помогает ему в его грязном деле. Хватит с меня. Не передать, как Джаленду важен для Кирата и для Махана. Он бы тобой гордился. Ты спекулянт, спекулируешь. Защитим храм, очистим Бхадру, объединим народ в свете Киры. Щось мені та затія не подобається. Давай послухаємо Аміту. Бхадра сказала, що ти хочеш уничтожити храм. Не просто уничтожити храм. Скорее, об'яснити всім, що происходит. В Кирате наступил рассвет. Мы отбросили цепи прошлого. Без Тарун Матары Сабал предстанет в своем истинном обличии, обычным глупцом, сидящим на руинах. Хватай все ценное, потом продадим. Но что касается храма, ты должен уничтожить его. Тебе понятно? Давай беремо її завдання. Також тому і буде, як то кажуть. Прежде чем разрушить храм,
связи с золотом. Если что, солдаты Золотого Пути готовы тебе помочь. Люди надежные. Ага, учтут. Ранее рано вещает на волнах радио «Свободный Керат». Я попросил вас поделиться... Що нас там чекає? Храм Джаленду. Та там навіть нема що, як то кажуть. Там нема що, блін, і спасати. Він же і так розвалюється. Ладно, плывем. От мудак викликав під підкрепу. І там Райс. Підкріплення викликав, паскуда. Больно. Звернешся так. От вимре. Як же ж вони мене підманули? Падки я поприйшла. Вертольотом розібралися. Якісь патрончиків немає роздобути десь, ні? Цель покинула сектор! Давайте, Гейл, на больше! Та я, блін, не здамся ніколи, ти чо? То я шумлю. Ми ждем тебя в доке. В смысле, там не треба. Я даремно зайшов, чи що? Забезпечте цей повстанцем, то мені що, наверх треба чи що? Напевно, наверх.
ще вище, чи що? Так тут вже вище не можна під цей вилізти. О, здоров, комунар. Та поки що ні, щось мені, блін, від того пабгу не лежить душа. Поки що ні. Там вже десь обнова вийшла, я ж тільки сьогодні скачав. Тільки сьогодні скачав її. Навіть не дивився, що там до чого. Так я не поняв. А, може мені сюди далі треба десь пройти? О, Патрик є. Успокойся. Такс. Ага. Открой ворота. Та вже відкрив, заходь тут. Я вже все відкрив, заходьте. Десь треба вибухівку закласти. О, Гейл, тут... Не кричи. А, тут я. Так, одна є. О, вже по мені там чую. Твой труп ніколи не знайдуть. То твій ніколи труп не знайдуть, ти, Василій. Прийдем його! Що ти? Ще десь одну треба. Наверху чи що? Напевно, наверху. Є. Так, Аджай! Надіюсь, ти встановив взрывчатку. Пора возвращаться на лодку. Немедленно! Амида, со взрывчаткой разобрался. Хотела бы я посмотреть на их лица, когда это все рванет. Отличная работа, Аджай. Кто вас будет? Ждем только тебя. Наші чи не наші? По-моєму, наші. Готово, Амита. Спасибо, Аджай. Сабал остался не у дел. И Бхадра свободна от этой чуши старун Матарой. У нас откуда есть меня? Золото, чтобы выбраться из той задницы, в которую он нас загнал. В Кирате наступил рассвет. Ще одне завдання Регі Йоджі доступне. Аміта. Так, давай йдемо, виконаємо завдання Аміти. Ані ж усі погиб. Є в мене грошей трохи, чи нема?
О, трохи щось є. Так. Боєприпаси. То мені треба. Ну, помогите! Йдем суто по сюжету. Сюди нам треба. Так, що я не розумію, де воно мені показує це? Де моя мітка? А, 300 метрів, добре. Тримай ти щурупі. Іди поїж, братан. Так, що там Аміта нам зараз за завдання дасть? Тут можна вийти якось? Чи тут знов треба Бог зна куди обходити? Ні, можна вийти. Все будет хорошо. Сабала нет, Бхатра. Не бойся. Ты не Тарун Матар. Отведите ее в лагерь. Сабал пропал. Надо быть настороже. Сабал пропал. Так что там с Сабалом? Не сейчас. Есть другие дела. Артиллерия Пейгана собирается нанести удар по Уткаршу. Уничтожь пушки, пока его не сравняли с землей. Ладно. Куда нам теперь? Аж сюда. Значит, перемещаемся. Ты снова пришел. Да, я снова пришел. Так, бачу мітку. І мені би якийсь транспорт знайти. Так, з тими дурачками розібрався. Машини ніякої немає, значить прийдеться бігти пішки. Орел, орел! Шкода, що на якогось яка не можна залізти і добратися. Взагалі можна вийти чи не можна? О, то якось можна, по-моєму. Сабал! Увозь людей з міста! Не треба указувати мені, що робити! Бля, а як тут вилізти? Промазали! Промазали! Будем сдавать! Они пристреливаются! Освободить чистоту! Вижу Кейла! Кейла!
Я у орудия. Как его можно уничтожить? Артиллерия, все атаки! Вам отправлено подкрепление! Удержи позицию. Помощь в пути. Враг внизу! Так, с тим я розібрався. Ох, блін, снайпер, снайпер, снайпер. Додому. Так. Тебе нужен урок. Давай, навч. Мені потрібен урок, ти де? Де ще падлюки є? Подбили! Подбили! Бойцы Золотого Пути, я приказываю отступать! Стоять до конца! Завал! Так, у мене якісь бомби, щоб то все. Так, що мені далі потрібно робити? Куда я не веду бігти, дядя, ти чо? Последнее. Что там с помощью? Мы почти дошли до тебя. Аджай, группа солдат сразу за нами. К тебе идут саперы. Прикрой их. Они займутся орудием. Його не бачу, а, бачу. Ти у мене бить будеш, ти ж у мене бути! Ну що, де противник? Прикрой мене, я ставлю заряд! Та прикриваю, прикриваю. Рухайтеся. О, ще хтось їде. Ювелірно. С'є. Просто ювелірно попав. Там довго, ні?
Чи то мені треба вже за ними бігати? Ясно, то вже треба до них бігти. Поки ті сапери зроблять, то самому можна все зробити. Де ти є ще один? Паскудник, а? Так, бігти то добре, але я би трошки підлутавши їх, а то мені... Хто там мене спалив? Ще один тут заникався. Готово. Пушкам кранты. Если бы не ты... Уткарш сравняли бы с землей. Они не представляют, чем тебе обязаны. Да я себе мужу... Ты заработал себе минутку отдыха. Но только минутку. Заканчивай свои дела и возвращайся. Потом тебе некогда будет отвлекаться. Ты нужен пирату. Є знов завдання від Аміти. Проверим твою преданість. Так, і грушенят можна підзаробити, якщо відвести. Якщо відвести оцей груз. Хто там зі мною хотів поговорити? Орел, орел! Йду, йду. Ладно, нема з вами. Нема з вами коли тут тусуватися. Окей. Раберная рана на радио Свободы отвечает вам истину. Хочу поговорить с вами про Тарун Матару. Сейчас объясню ситуацию. Собал поставил все на эту девочку. Так, стоп, я не понял. Мне воно бы мало показать найближчий аванпост. А куда я, блин, еду? Матару. Знаете, а не многовато ли ответственности для подростка? Ну, я бы не на это похожевался. Не, ну, представьте, вам 12 лет, и все считают вас богиней.
Вы можете приходить к людям каждый день и, не моргнув глазом, заявлять: «Привет, я земное воплощение богини. И ныне и присно, но Купал и отжался 25 раз». И ведь никто не захочет рассердить божество. Кстати, население Кирата в какой-то веке обретет приличную физическую форму. Грудные мускулы, бицепсы, трапеции. Куда там, тому же Ван Дамму. Не знаю, почему я все это говорю. Наверное, потому что смотрю на постер с Ван Дамом. Мне надо в качалку. Боже, он потрясающий. Что-то у меня маленькие трицепсы. Это риторический вопрос к чату. Хочу поговорить с вами про Тарун Матару. Сейчас объясню ситуацию. Сабал поставился. Можно не бояться снайперов, засевших на вершине холма. Так, где в мене є завдання Аміти? Де у нас є завдання Аміти? Воно тут. Я, знаєш, зразу сюди переміщусь. Трохи грошенят є. Они же все погибли! Помогите! Мені треба от сюди. Знов 300 метрів. То знов те саме місце наверх десь бігти. Ну, походу, так. Так, знов туди ж саме. Що там цікаво за завдання? О, які. Головне, щоб вони зараз не забодали. Что там, Амита? Куда все подевались? Все в калеше. Предстоит решающий бросок. Все или ничего? Давай, я готовый. Сабал расколол золотой путь. Он подставил под удар наше будущее. Все, хватит. Ты просишь меня... Я прошу убить его. Я всегда точна в формулировках, Аджай. Не дай ему ускользнуть. Ты принял мою сторону. Неужели ты думаешь, что он простит тебе предательство? Нет. Сабал должен умереть. Аджай, осторожно. Ты нужен Золотому Пути. И мне. Вбийте Сабала. Давай попробуємо подивитися, що ж там за завдання чекає. Ти знову прийшов. О, Аджай, я почти вмів отсюда, як ти хмуришся. Чого тобі, Пейган? Чого тобі, Пейган? Ну, що за тон? Звоню узнати, як ти там без мене. Слышал, у вас там вспыхнула небольшая ссора. Должно быть нелегко быть в эпицентре. Выбор — это всегда трудно. Поверь, я через это проходил не раз. К нашей с тобой вящей пользе. Например, Юма. Чтобы преподнести ее тебе, мне пришлось на телевидение идти.
А я его ненавижу. То ли дело радио. Но тебе... О, тебе повезло. Бедная Юма. Ее будет не хватать. Мне было трудно выбрать между вами. Но я выбрал правильно. Увидишь. Конечно, ты занят. Надо всюду успеть и везде разобраться с дерьмом. Не мешаю. Но не забудь. Выбор... влечет последствия. Так. От ми знайшли Сабала. Ее затея. Или сам вызвался? Ну и что ты делаешь? Ты наплевал на все, что создал твой отец. Поздравляю тебя! Давай не спекулюй, батько. Теперь наша борьба потеряла смысл, и это все из-за тебя. И что самое страшное, брат? Ты отдал все Амите. Амите! Что, она спасет Керат? Как? Засадив все опиумным маком? Обрекая людей на жизнь в фабричных городах, где единственная свобода — это нищета? Создав страну равных возможностей, где каждый раб? Думаешь, о такой стране мечтала твоя мать перед смертью? Так что ты сделаешь, брат? Иди. Иду, брат. Иду. Вот и все. Сабал точно не заслужив на смерть. Я убил Сабала. Не могу поверить. Прости, Аджай. Это надо было сделать. Только вот от этого не легче, не так ли? Это ясно. Як від того може бути. В любом случае, сейчас нам надо спасать страну. Так, знову появилося завдання в нас золотого шляху. До нього можна добратися звідси, так? Так, якісь навики. Ого, скільки в мене навиків доступно. Ставим собі мітку. 900 метрів. 900 метрів. Є тут якийсь цей? Ага, нема нічого. Давай тоді костюм крило. Просто чудово, є машина, сідаємо. Вам истину.
Хочу поговорить с вами про Тарун Матару. Сейчас объясню ситуацию. Сабал поставил все на эту девочку, Бхадру. Знаете, они многовато ли ответственности для подростка? Ну, я бы этим воспользовался. Не, ну, представьте, вам 12 лет, и все считают вас богиней. Вы можете приходить к людям каждый день и, моргнув глазом, заявлять: «Привет, и я земное воплощение богини». Гений неизвестно, только упал и отжался 25 раз. И ведь никто не захочет рассердить божество. Кстати, население Керата в какой-то веке обретет приличную физическую форму. Грудные мускулы, бицепсы, трицепсы, трапеции. Куда там, там уже Ван Дамму. Не знаю, почему я все это говорю. Наверное, потому что смотрю на постер с Ван Дамом. Мне надо в качалку. Боже, он потрясающий. Что-то у меня маленькие трицепсы. Это риторический вопрос, Чоту. Нормально пропаркувався. Она справится. Нужен новый подход. Такс, что тут у нас за цей? Аджай, мы тебя ждем. Все подходят к месту последней битвы. Мы ударим по крепости Пейгана. Давай. Будет трудно. Да я понял. Я слышала про Сабала. Как бы то ни было, за Амитой будущее Кирата. Ну, час покажет. Нам пора ехать. Смерть Пейгану Мину! Тут виявляється, в Пейгана Мина ще одна фортеця. Першим буду. Атакуйте фортецю. Зараз будемо пробувати. А то мій. Так, треба мінометчика винести. Виніс. Мінометчик мінус. Хто там так говорить? Он внизу! От стервец! Блокируй! Я твой друг! Аджай! Сдорви главные ворота! Ворота взорваны! Внутрь! Давайте. Штурмуем. Убивать таких, как ты, моя работа. Что ты стреляешь? Бой! Кто там? Я тебя прикончу!
тебе свиньям! Да шо ж ты не рассказываешь, ведь? Скормить им там. Ух ты, дивы! Больно бьют. Гранату тобі. Скільки ж тут вражин? Скільки ж тут вражин просто, капець. Держать позиції! Больше враг не сможет призывать подкрепление. Сейчас сзаду кто сбежит. Да я тут соло тащу всех. Соло просто тащу тут всех. Штаб треба захопить ще. Треба штаб захопити. Йдемо на підмогу. Так, аптечка. Не вступать. Ловіть бунтарів. Блін, патриків щось вже немає. Ми взяли штаб-квартиру! Пора валити цю золоту статую. Враг хоче відбити крепость! Сражайтесь! Наверх треба чи що? Якого... Які ж... Молить! Отпусти! Ты себя станешь лучше!
А скільки ж у вас тут є? Все чи не все? Знищить статую. Свалите её! По тому пути! Мяч Пейгану мину! А чё я не могу? Киран свободен! Бактами! Так, є. Ну все. Підриваємо нафіг ту статую. Крах. Крах тиранії. Слава Золотому Пути! Аджа, і ти що? Що ти маєш проти моїх копій? Плакати, потім мой двойник, тепер це... Прозрачний намек? Мені прийшла пора задуматися. Золотая, мать твою, статуя! Как так? Из чистого, мать его, золота! Ты знаешь, сколько реликвий пришлось переплавить? Вот так вот а все. Сколько бедолаге Эрику пришлось на нее базировать? Ну да нафиг ладно, твою ужин почти готов. Амита, я открыл ворота. Еду в сторону дворца. Армия короля контратакует! Прибудем, как только сможем! Я за Пейганом. За твою страну я отдам жизнь. А, мені треба сісти в машину. Давай сідай. Розберіться з Пейганом. Поїхали. Поїхали розбиратися. Ну що ж, заходимо. Входи. Прости, что так скромно. Я отослал прислугу домой. Возможно, ты убил их по дороге сюда. Но... Сначала вопрос. А. С кем я говорю? С сыном, который хочет развеять прах матери, или с психом, который убил всех, чтобы добраться до меня? Понимаешь, какая штука? В первом случае я скажу, присаживайся. Давай поужинаем, пообщаемся. Хотя... Что-то знакомое. В прошлый раз ты сидел тут,
Пол тогда подрубал электроды к соскам твоего дружка, а? Я стоял здесь. И что же я тогда сказал? Да, побудь здесь. Попробуй этого краба. Не уходи. Але я пішов. Я скоро вернусь. Бачиш, як буває. Я пішов. Так. Если бы ты послушал меня и подождал, мы бы отправились сюда вместе и довели дело до конца. Очевидно, это второй вариант. Псих, который меня не слушает и, подобно прочим мартышкам, кидается собственным дерьмом. Но знаешь, начнем-ка сначала. У тебя есть два варианта. Раз, ты убьешь меня. Тоска. Два, мы с тобой ужинаем, а потом отправляемся развеивать прах твоей матери вместе. Решай. Давай поки що його цей. Ну? Кого ти убив? Аміту? Сабала? Подивимось, що буде далі. Цікаво. Я і так це знаю. Но все же хочу услышать от тебя. Іди в пень. Мальчик мой, ты и глазом не моргнул. Что ж, ты понимаешь, что без боя отдаешь свою страну, да? Она всегда была твоей, Кират твой. И в первую очередь я хотел донести до тебя эту мысль. Но ты можешь ее вернуть. Полдела сделано, еще одна смерть и все. Нет, я не вынуждаю. Но отрадно знать, что ты не спасуешь, если припечет. Что ж, думаю, ждать нет смысла. Пойдем. И маму захвати. Пойми, мальчик, эта урна — все, что осталось от того Аджая. Аджая Докера. Развеешь этот прах и отрежешь себе все пути к отступлению. Вот так. И что теперь? Думаю, ты теперь поступишь, как я, после того, как Мохан убил Лакшман. Ах да, ты же не знал. О, да, твой отец убил твою сестру, а твоя мать в отместку убила его. Я просто продолжил ее дело. Сколько людей я убил ради них. Но потом я понял. И что ж, смерть Лакшманы была лишь поводом, как и эта урна с прахом. Поводом, чтобы делать все, что захочется. Ну да, прикольно тебе, конечно. И да, мне это нравилось. Ну, наконец-то. Я бывал тут один раз и вошел внутрь нормальным человеком, а вышел таким. Но ты... Ты выйдешь королем. Вперед! Делай то, что должен. Тихо, тихо, що тут тікає кудись? Ні,
покінчили з Пейганом. От і кінець. От і кінець. Пейган мертв. Все кончено? Мы победили? Не могу поверить. Аджай, ты нашел Лакшману? Нашел, Амита. Нашел все. Мама покоится с миром. Ладно, Аджай. Не торопись. Нам нужна твоя помощь, но об этом завтра. Ты заслужил отдых. Ну, дякую, что хоть один день заслужил. Я у тебя в долгу. Спасибо. Так, а що воно хоче від мене ще? Сарин, сосед! Два торчка. Мистер Гейл! Чё, всё походу, а? Никакого больше хардкора? Зачехляешь свою ракетницу, да? Да, а мне нравится, что ты тут намутил. Без тебя грустно будет. Но повесь пушку на гвоздь в дальнем углу. Хотя... Может, ты не все дела доделал? Есть чем заняться? Может, не убил кого? Я о том же, Дональд. Я йоги, дебил. Дунем? Дунем. Не в этот раз. Спасибо.